Сьогодні я хочу розповісти про дію Бога в моєму житті. Для мене це честь стояти тут і розказувати про те, що Бог зробив у мене. Я виросла на Волині, маю двох братів, маму і тата, як бачите. З самого дитинства я чула про Бога від батьків, і я знала, що Бог всюди, що Він все знає, все чує, навіть в підвалі Він чує, і що від Нього не можна сховатися в підземеллі, не можна закритися від Нього в кімнаті, так, що Він не знатиме про це. І мені мама розказувала про те, що Бог, ну, до Нього треба молитися, і Він це любить. Мама мене вчила молитись перед сном, ми ходили регулярно до церкви. Я була в класі, де третина дітей були з віруючих сімей. І я дружила з однією дівчинкою, яка була з цієї сім'ї. Ось вона. І пам'ятаю, ще в першому класі одну історію. Ми йшли зі школи, і ми говорили з нею про кінець світу. Вона мені розказувала, що колись настане кінець світу. І щоб, ну, щоб Бог забрав до себе, то треба помолитися. От, і я хотіла бути, ну, Бог мене забрав до себе в рай, і тому я уважно її слухала. Ну, я спитала, пам'ятаю тоді в неї, що, а що ж буде з батьками, якщо вони не помоляться, вони не будуть з Богом? І вона сказала так, вони не будуть з Богом, якщо вони не помоляться. Ну, мені було сумно від цього, тому що я дуже любила їх. І я думала, що раптом вони не встигнуть помолитися, і що ж трапиться. Коли мені було 11, я слала бумажні смс, так би мовити, ну, листи, коротше, до організації, яка називається «Нова надія». Це львівська організація. І в нас в класі цей час було популярно брати участь в таких листуваннях. Тобто нам присилали листи з уривочками з Біблії, і ми заповнювали, там були якісь певні питання, ми давали відповідь на ці питання і відсилали їм назад. За це нам ставили оцінки і нам присилали наклейки. Нам це дуже подобалося. От. І там, в цих листах, я, напевно, вперше почула про історію спасіння, про те, що Бог спасає, чому і для чого. І в одному з листів, як пам'ятаю, там був опис того, як прийняти Ісуса в своє серце. І там, ну, там було все описано, треба було вибрати якийсь час особливий, тиху кімнату, щоб ніхто не завадив. І, ну, встати і помолитися. Молитва була записана на листочку. От. І я готувалася до цього кілька днів. Боялася, що хтось побачить це, не хотіла, щоб хтось мені завадив. От. Тому я вибрала час, коли нікого не було вдома, і стала і почала молитися. Я просила у Бога пробачення за свої гріхи, тому що, ну, я розуміла, що я роблю проти Бога погане. Я можу образити когось, можу збрехати, образитись на когось, розсердитись і так далі. Ось. Тому я усвідомлювала, що я, ну, за це мене Бог може відправити в пекло, а я цього не хотіла. І, тому я молилась цією молитвою, там ще був, ну, що ми треба, якби я запрошую Бога в своє серце, щоб він жив у моєму серці. Це я теж пам'ятаю. І щоб він став моїм спасителем. Ось. Думаю, з того часу, можливо, я стала християнкою. Точно не знаю. Що було далі? Я продовжила відвідувати церкву. Ходила з мамою до сповіді, це така була часта практика. Для мене це було важливо, я готувалась до цього. І записувала свої гріхи, щоб не забути їх, щоб сказати їх точно священнику, ну, і щоб Бог мені їх пробачив теж. Лише, ну, був період у мене певний, коли я аналізувала, що я роблю, ну, я роблю одні і ті ж гріхи, я їх повторюю. І мене це трохи засмучувало. Тому що я згадувала, що я розказувала минулий раз священнику, і цей раз те ж саме, і трохи було не дуже. Що ще відбувалося зі мною? В 5 класі я вчилася молитись за інших людей.
Ну, перед тим мені мама казала, що треба молитись ввечері, а потім якось раз сказала, що треба ще й вранці молитись. І я така, вранці? Ну, добре, давайте молитись ще вранці. І, ну, в мене ще було бажання молитись за інших людей. Я молилась за однокласників, за родичів, друзів і всіх, кого згадувала. Пам'ятаю, я мала таку як ніби формулу, за якою я молилась. Це там «Д» дякую, «В» вибач і «П» прошу. Тобто я так проганяла кожну свою молитву. І ще пам'ятаю, ну, згадуючи ці розмови з цією ж дівчинкою, то я якось думала, що раптом цей ж кінець світу, він раз і настане. Ми ж не знаємо коли, а раптом через одну хвилину. І я не встигну помолитись. І я вирішила для себе, що я буду постійно просити Бога пробачення і дякувати йому за все. І так я навчилась постійно в умі молитись. Що ще відбувалося? Я дуже хотіла мати близьку подругу, яка мене розумітиме, розглядатиме моє глибоке бачення і розуміння світу. Я розуміла, що я відрізняюсь в своєму оточенні, і на свій вік я дуже глибоко задумуюсь про сенс життя на відміну від інших, як мені здавалось. Принаймні, я себе так почувала. І тому мені здавалося, що не всі мене розуміли. Мені складно було зробити якусь погану річ проти когось, і я не говорила поганих слів, була доброю, дружелюбною, і навіть вчителька казала, що тобі буде складно взагалі в світі жити, тому що ти така добра і наївна. Ось, і я не розуміла, чому я відрізняюсь і не можу вчиняти, як інші люди, ніби мене щось всередині тримало і не давало мені це робити. Там насміхатись з інших чи говорити погане про інших людей. Ось, я була в пошуку близької подруги, там десь в класі 6-му спеціально для цього записалася на футбол в інше селище з ціллю, там, може, я ж там зустріну ту людину, яка мене розумітиме і прийматиме. Але там такої не зустріла. В 7-му, 8-му класі я була в компанії крутих дівчат. І думала, що мені це замінить спілкування з, ну, з однією подругою. Тобто в мене буде кілька подруг, і це ще класніше. Ось, ми з ними гуляли, там проводили час, але чомусь очікування бути в цій компанії мені ну, воно було більше, ніж воно дівчата могли мені дати. Я відчувала якусь порожнечу. І не розуміла, в чому річ. Потім я вже менше часу стала проводити з ними. І в той час теж далі продовжила думати, чому я не можу поводити себе так, як інші поводять. І я якось все-таки вирішувала себе так поводити. Пам'ятаю, була ситуація з братом, він мене попросив попрасувати одяг. І я думаю, що це я їм постійно, ну, роблю те, що він говорить. І я вирішила, що все, я не буду так робити. Сказала йому, сам просу, і відвела йому групу. Ми з ним якось так трошки посварились тоді. Ось, і, напевно, він тоді сам попросував, не пам'ятаю. Але вечір був зіпсований і в мене, і в нього. Ну, я пам'ятаю, що я кілька годин плакала, просила у Бога пробачення, що я так грубо повелася з ним. І сказала собі, що якщо інші можуть так вчиняти, так поводити себе, то не я так не можу. В 8-му класі я ходила, сама гуляла, сумувала, що немає того, хто мене розумів би, думала про сенс життя. Мене непокоїло те, що все дуже просто, люди народжуються, ходять в школу, університет, знову сім'я, діти, і якось все дуже циклічно, ну, якось мені цього було мало. Потім в той період я почала спілкуватися з іншою подругою, ось це вона і ще одна. Я спілкувалася з багатьма дівчатами, вони були дуже хорошими, але мені не хватало того, чого вони мені могли дати, і я не розуміла теж, в чому річ. Так, і в цей вже час, в 8-9 класі, я почала читати Біблію. Мене три речі наштовхнули на це. Перше – це те, що моя мама читала і бабуся. І вони показували мені, так би мовити, свій приклад. Друге – це те, що священник в церкві казав, що треба читати, це добре,
читайте. Ось, і третє, це те, що в школі в нас була вчителька, і вона запитала, а ви читаєте Біблію? І вона очікувала, що їй дадуть відповідь тих, ну, так як у нас була третина дітей з віруючих сімей, що ці діти скажуть їй, що вони читають. Але я подумала про себе, що я не читаю, і мені стало соромно. І такі кілька речей мене надихнуло на те, що я почала щодня читати Біблію. Ну, і я намагалася не лягати спати, не читаючи хоча б одну главу і не помолившись. В 10-11 класі я думала, що я якась особлива вбога, і в мене є якась місія. Я слухала історії з героїв, про героїв з Біблії, які священник розповідав, і думала, що, ну, можливо, і в мене теж є якась місія, і я маю якесь призначення, бо я якась інша, може, я для цього і живу. Коли я вступала до університету, я дуже боялася переїзду в інше місто. Але я пам'ятаю, що я коли гуляла сама, то думала, що той Бог, якого я знаю тут зараз, він там теж буде зі мною. І тому мені не страшно. Далі, для мене було трошки тяжко зробити вибір, в який університет вступати. У мене було, якби, так би мовити, в кінці два вибори рівне. Це було ближче і дешевше, і Київ, далі і дорожче. І я 3 дні ходила, мучилася, молилась, думала, просила Бога, щоб показав мені хоча б якийсь знак, щоб я могла ж вибрати. Я якось думала, що це дуже важливе рішення, і я тут не можу помилитися. Бог мені не давав ніякого знака. І я навіть думала, чого ж Бог мені не може навіть в сні сказати. От, прийшлось вирішувати самій. Ну, так як батьки мали різну думку, сповідавши не до цього. Ось, цим мені Бог показав, що є ситуації в житті, рішення яких нормально буде, коли я прийму сама, просто якщо вони не гріховні. Немає правильного варіанту, бо обидва не є поганими. Ось, ну, я вступила до Києва, як бачите, продовжила читати Біблію. Пам'ятаю одного вечора, дівчинка, з якою я жила, ми жили з нею там буквально 2 тижні, і вона мене питала, чи я маю щось почитати. А я читала вечорами Новий Завіт. Ось. І, ну, я їй сказала, що, ну, в мене є тут Новий Завіт. Ну, тобі, мабуть, не сподобається, так би мовити. Проте я так, грубо кажучи, відморозилась від неї. Я зараз аж згадую самі соромно. Не дала їй почитати Новий Завіт. Я соромилась, що я читаю Біблію, що я вірю в Бога. І якось думала, що це не приймається суспільством, і мені так трохи було, не любила про це говорити. Потім одного разу мене запросила моя одногрупниця на вечірку в кемпусі. Не знала, що таке кемпус, просто прийшли, ми туди там були, там якась була вечірка, ось. І я побачила, що там є люди віруючі. Ось. І потім, через кілька днів, я їх зустріла в себе біля гуртожитка. Я просто гуляла, виносила сміття і зустріла їх. А вони там співали пісні християнські. Я до них приєдналася, і в кінці вони молилися. Я вперше молилася в голос, так би мовити, ну, як з людьми, і в мене мурашки йшли по шкірі, тому що я дуже якось переживала це по-особливому. Ось. І потім ще кілька разів, просто виносячи сміття, я натрапляла на них, і одна дівчинка навіть казала, що «Вау, сам Бог тебе приводить сюди до нас». І я відчувала себе особливою, ти, Бог мене веде виносити сміття, і я зустрічаю людей. Ну, так. Потім вже, і я приходила, дуже любила молитися, я приходила раніше на вечірки в кемпус з думкою про те, що, ну, там же ж вони, напевно, перед тим, як вечірку почати моляться, ось, але вони там не молилися. От, і, ну, потім мені просто сказали, що вони моляться в конкретний день, в конкретний час, і вже почали мене запрошувати туди. Що було далі? Мене вражало в цих людях, з якими я познайомилася в кемпусі, в те, що вони не бояться, в те, що вони не бояться, ось це якраз мої перші молитви.
Вони не бояться говорити про Бога, що вони читають Біблію, те, хто вони, в що вони вірять. І мене це зачіпляло в них, тому що я цього соромилась трохи. І я була на англійському клубі, після якого мені Лена Ходаковська, вона проводила мені оцінку. І там була частина, так як на англійському клубі була частина читання Біблії, то вона питала моє відношення до цього. Ось Ліна. Вона мені розказала, питала про її відносини з Богом, що я взагалі думаю про це, і розказала мені діаграмку. Взагалі намалювала мені дуже все чітко. Мені ця діаграмка сподобалась, і Ліна теж. От, і я пам'ятаю, що я прийшла після цієї нашої зустрічі, дзвоню своїй подрузі і кажу: слухай, я сьогодні була з такою дівчиною на зустрічі, і вона мені таке розказала те, що ми знаємо про Бога, але в такому вигляді я ніколи це не бачила. І я пам'ятаю, що я погоджувалася з всім тим, що Лена мені говорила. На першому курсі я почала записувати свої думки, і я соромилася писати прямо до Бога. Тобто я писала там, в мене був журнал вдячності, і я писала там: дякую за сьогоднішній день, за конкретно те-те-те, але не писала кому. І я боялась просто, що хтось візьме мій зошит і побачить, кому я дякую. Тобто мені було якось не дуже хотіла про це розказувати. На початку другого курсу щось змінилося після спілкування з людьми з кемпусу. Я продовжувала писати свою вдячність. І це перетворилося на молитви. І я вже писала молитви прямо до Бога. І не соромилася того, що саме я писала там. Не думала, що якщо раптом хтось візьме цей зошит, то що там буде. Коли люди мене питали, коли я покаялася, то я не могла сказати, тому що я розуміла, що я до цього вірила в Бога, але щось трапилося зі мною після того, як я почала спілкуватися з цими людьми. І я розуміла, що моя зустріч з цими людьми, вона мене змінила, і мої відносини з Богом стали ближчими. І я почала його приймати як того, який дає сенс життя. І я відповідала собі, що я не знаю, коли це трапилось, але точно зараз я погоджуюся і приймаю те, що Бог поніс покарання за мене, за мої гріхи, і є моїм спасителем. Далі я почала брати участь в кемпусі, і там вже сміливіше розповідала людям про Бога. Про лінію з друзями вона продовжувалася. На першому курсі я була в очікуванні знайти близьку подругу, думала, багато студенток буде якраз. І для мене це чомусь було далі важливо. Я навіть почала спілкуватися з однією дівчинкою, але після певного часу вона стала більше спілкуватися з іншою, і для мене це трошки було як зрада трохи, і я переживала це болісно. Далі я спілкувалася з багатьма людьми із кемпусу, Лена допомагала мені зростати духовно і розуміти себе більше Бога. Але все ж моя потреба в близькому спілкуванні не полишала мене. І тому, коли щось траплялося, я відчувала, що я не маю кому розповісти, і тому я навчилася робити прогулянки з Богом, в яких розповідала йому все, що мене хвилює, і все, що я не можу розповісти тим, хто мене оточують. Так я навчилася отримати особливу підтримку від Бога і почала називати Бога своїм найкращим другом. Через деякий час я пересвідомлювала свою болючу тему, чому ж мені так складно, я досі не маю близької подруги, такої, яку я шукала. Я зрозуміла, що лише Бог може дати мені те, що я очікую від близького спілкування з іншими людьми. І лише Він може мені дати той спокій, той мир, мене зрозуміти на такому рівні, на якому я хочу. І зараз, вже маючи близьких, дуже близьких подруг, я дякую Богу за них. Але все ж розумію, що Бог мене повністю наповнити і зрозуміти лише Він може. І тому що я не раз в цьому переконалася. Що Бог мене учить зараз? Бувають різні періоди в моєму житті. Я зараз закінчую університет.
Пошук роботи, житла трохи складно. Буває складно зрозуміти, чому якісь речі відбуваються в моєму житті. Наставляю себе на тому, що Бог є, Він все контролює, Він добрий до мене, і Він дійсно бажає мені добра і хоче, щоб все в мене було гаразд. Ну, кілька місяців тому в мене був такий складний період переосмислення того, хто я є, по відношенню до Бога, до людей, що я досягла, що я хочу взагалі. І я думала, що я не корисна для Бога, і навіщо Бог взагалі мені продовжує життя, якщо я не приношу йому ніякої користі. Дуже сильно усвідомлювала свою гріховність, і зараз продовжую усвідомлювати. І почала більше мріяти про вічність з Богом, про те, що колись буде час, коли я мене не буде того, чого мене відділятиме від Бога, і не буде гріха, який зараз заважає мені проводити постійно час з Богом, робити те, що Бог хоче. І була трошки якась апатія. Не хотілося ставати кращою для Бога і не хотілося спілкуватися особливо з ним, хоча раніше це все було. І час переосвідомлення трохи пройшов, зараз я ніби як після тяжкої хвороби відновлююсь. І знову налаштовую свою близькість у спілкуванні з Богом. Я рада, що в моєму житті є різні періоди, коли складно, коли просто. Так я більше розумію характер Христа, більше стаю ближче до Нього. І я вдячна за кожен день, який Бог мені подарував, і за все добро, яке Він дав, і за все зло, яке Він не допустив в моєму житті. Це тільки через Його доброту і милість до мене. І слава моєму Богу, який є таким великим в моєму житті.